У Рахові за державний кошт відремонтували дорогу та встановили тротуари. Міський голова каже, на такі зміни чекали вже давно. Встановили нові тротуари, змінили дорожній одяг, встановили нове асфальтне покриття. Ці всі роботи зроблені за кошти державного бюджету, завдяки субвенції, дякуючи нашому депутату, народному депутату України Василю Васильовичу Петьовці. Цю вулицю чи не найбільше люблять саме туристи. До речі, нею ж відбувається і основна хода на найбільшому фестивалі краю «Гуцульська бринза». Міський голова зізнається, сам уже кілька разів чув схвальні відгуки від туристів. Каже, і це не єдині зміни у місті. За державний кошт вдалося і збудувати нові трибуни на місцевому стадіоні. В Рахові футбол дуже люблять і поважають. Цього року команда з міста взяла участь у чемпіонаті області вищої ліги і показала дуже гарні результати. Розуміємо, що для виступу в чемпіонаті області у вищій лізі нам необхідно мати відповідну інфраструктуру. І цього року ми розпочали. Завдяки субвенції з державного бюджету ми отримали кошти у розмірі 540 тисяч гривень і побудували ось ці гарні сучасні трибуни. Довгоочікувані зміни відбулися не тільки у самому місті, а й в районі. У селищі Ясіня встановили нові тротуари у самому центрі населеного пункту. Роботи розпочалися і вони вже у стадії завершення. Як бачите, сьогодні вже завершують цю площу по обидвох сторонах центру. Ясеня прийшли ці роботи по встановленню бруківки. Кошти надійшли і субвенції, яку отримали за сприяння народного депутата України Василя Петьовки. Селищний голова каже, що 10% від загальної суми виділили із місцевого бюджету. Ясінянці ж радіють. Кажуть, зараз вже й ходити вулицею легше. Тротуари будуть гарні, не буде грязі, не буде, може буде чисто ходити у нашому селу. Легше, бруківка дуже гарна, ми дуже вдячні, все гарно. Будемо всі, не будемо ходити у резинових чоботах, але будемо ходити в туфельках. Ясінянський селищний голова каже, попереду роботи ще дуже багато. Планують встановити бордюр на центральній дорозі, а також оновити систему вуличного освітлення. Цим, до речі, вже можуть похизуватися й тячівці. Там за кошти того ж державного бюджету потрохи переходять на світлодіодні світильники для освітлення вулиць. Вони відрізняються довговічністю, потужністю і високою ергономікою. Ці пристрої формують ідеальні умови для зовнішнього освітлення та скорочують витрати на електроенергію. Зручні у використанні, що спрощує обслуговування вуличного освітлення. При цьому передача кольору і яскравість світла значно перевищують аналогічні показники натрієвих ламп. Це головні причини, які спонукали міську владу Тячева перейти на LED-освітлення. В цьому році ми по вулиці Оемійській Незалежності і вулиці Кошета ми поміняли натрієві лампи, які мали 150 Вт плюс пускачі до 40 Вт. Це, вважайте, біля 200 Вт кожна лампочка мала. Ми тепер поміняли на світодіодні світильники, які беруть 50 Вт. Це ми втретє зменшили потребу світла на цих трьох вулицях. Цікаво, що все це працює в автоматичному режимі. Лампи запрограмовані на тривалість світлового дня. Закупити їх вдалося завдяки субвенції, яка надійшла у район за сприяння народного депутата України Василя Петьовки. За державні кошти у Тячеві нещодавно оновили й автошляхи. Дорогу Тячів, Лази, Округла, Вільхівці почали ремонтувати ще влітку 2016-го. Цьогоріч продовжили. Загальна протяжність 13,5 кілометрів. Нам в цьому році вдалося її зробити 11 кілометрів. Лишилося 2,5 кілометри, фактично наступний рік вже готові проєкти на цих 2,5 кілометрів. А завдяки чому ми зробили? Завдяки тому, що вдалося спланувати співфінансування з трьох джерел. Перше джерело – це місцевий бюджет, друге джерело – це гроші, які поступили від митного експерименту з області. І третє джерело фінансування – це, що нам посприяв народний депутат Василь Васильович Петьовка, і ці гроші були використані теж для будівництва дороги. Важливо те, що на досягнутому не планують зупинятися, оскільки дальні села також потребують ремонту дороги. На слідуючий рік ми продовжуємо до села Округлої, до вулиці Шевченка, села Округлої, і одночасно буде воно продовжуватися в сторону села Доберанське, це там є такий невеличкий якби хутор Форкошпоток. І от вона до того проявала, буде повністю дорога продовжуватися. Там буде будівництво двох мостів, підпірних скинок, і повністю оновиться цей проявал, і буде село Округло з'єднано із селом Добранське. У планах ще немало роботи. Інфраструктуру у Тячівському та Рахівському районах досконалюватимуть і надалі, у тому числі і за кошти субвенції, отримані за сприяння народного депутата від цього округу.